От бачите, що творять? Що творять? Помагають нам, русським міром. Порозвалювали все, весь частний сектор. От. Ну як це називається? Бачите, що творять? Повністю по мирним жителям тірячусь, ні совісті, нічого. От вам, дивіться. Освободителі херові. Бачите, що творять? От. Кого бомблять? Мирних людей. В районе 20 домов уничтожили частного сектора.